Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити. Назву ще не придумав. Знаходиться навпроти порога Дзвонецького. На спину в мене Махартєте. Тут ліс колись я виставляв з того боку лісу. Але знімати буду не тут, тому що сонце вийшло, дорога розтане, ми не вийдемо. Бо воно трошки підмерзша була, а зараз вже он. Так що зніму вже як вийдемо з лісу. Ну все, достатньо. Бачите? Там місце дуже красиве, але сонечко почало дорогу розтоплювати, ледве виїхали звідси. Ну, зараз переїхали в Мікільське, знову тут на капищі, де спокійно можна стати, ніхто не буде чіплятися, що знімаємо. Хотів я там одну тему підняти, але події почали так складатися, що ну, якби заважало. Спочатку затримали патрульна поліція, збирали гроші на, ну, судячи з цього, сьогодні день народження Зеленського, мабуть, йому на подарунок довгенько затримали. Дай Боже їм пошвидше на фронт попасти. Ви трошки пуза свої протрусили. Потім ще деякі події, фактично вирішив я ту тему не піднімати. Фактично я невеличку тему підніму про терпіл. У мене таке враження, що свого часу, коли люди почали втрачати зв'язок з природою, з простором, у них почали виховувати оце бути терпілими. Ну, далі, судячи з цього, навіть, як пішли релігії. Тому що, як у євреїв, Бог терпів і нам вілів. Ну, відповідно, цю ж релігію християнство нав'язали багатьом, і звідки пішло. Ну, і потім воно укорінилося. Я пам'ятаю, ще маленький садик ходив, і оця причепився, впав, трошки коліно зідрав. Ну, піднявся та й пішов. А вихователька каже, ой, треба терпіти. У мене думки ніякої не виникло. Щось не так. Ну що, ну зідрав коліна те, що. А вона вже зразу нав'язала, що це ненормально, що треба мені терпіти. Ну, відповідно, коли там хтось іншим, бо коли казала, треба терпіти, а ти що кажеш, а що ж терпіти треба? Ну і там пояснювали, другі там плакали. І от нав'язували ще з дитячого садочка, що треба терпіти. Для чого терпіти? От, судячи до цього, це через біль було допущено, коли заблокували сприйняття природнього. Тому що я згадую, коли мені ребра ламали в Києві, спочатку було дуже боляче, а потім якраз і включилося щось всередині. І біль зразу стала не дуже велика така. Хоча якийсь механізм древній спрацював. Ну, от ящерка, коли хвоста ви давите, я не думаю, що вона там страждає, поки в неї новий відросте. Включалася регенерація. Але ці стани людьми втрачені. Ну і тому зараз скрізь привчаю, що треба терпіти. Воно на кожному кроці, тут важко розказати. Ну, наприклад, козацтві ми висвячували козаків, ну, молодих, і били їх батогами. Ну, це передавалося, наче, традиції. По спині луплять батогом, а той каже, дякую, браття, за науку. Та якби козакові батогом тільки замахнувся, зразу б голову зрубав би. Тому що цивільна людина, вона б не дозволила, щоб товкнувся батіг. А зараз отаких козаків і терпіли, бо це ж традиції. Таке подавали, що треба все терпіти. А для чого терпіти? Що дає це терпіння? Ні, ну щось воно дає. Якщо там посадить в тюрму, людина сидить там 10 років, ну якщо нормальна людина, вона там буде займатися чи наукою, чи щось читати, вона якийсь винахід зробить. Ну, це таке більше було до революції, коли садили інтелігентних людей. В радянські часи вже менше це було, дуже мало. Ну, коли садили там вже дійсно якогось типу Корольова, то вони в тюрмі займалися тим, всім на волі. Але інші ні. І оце терпіння, все били, що треба терпіти.
Ну, хоч хтось може пояснити, для чого терпіти. Що біль терпіти, що ще. Для чого терпіти? Виходить, нав'язували, щоб керувати людьми. Треба терпіти. Ну, оскільки ми 30 років незалежності. Ну і що? Як почали на початку 90-х розвалювати те, що залишилось Радянського Союзу в Україні, так і продовжилось. Ну, дайте Кучму, коли допомогли йому стати президентом, богообрані жерці. Що він почав робити? Він почав все руйнувати. А далі що воно сталося? Тисно почали руйнувати ці заводи. Той же Пінчук, ті заводи, які він якби викупляв, він їх зразу руйнував. І не тільки, фактично, зруйнована була повністю. Ну, те, що там під себе загребли, воно працювало. Був противник цього розвалу, це Лазаренко. Ну, він, рівень у нього ж, з колгоспа ріс, мій колгосп, моя область і моя Україна. Він не хотів залежності ні від Заходу, ні від Сходу. Але його в 97-му році, коли він борги за газ віддав бартерами, його й прибрали. І видавали з країни, бо він був конкурентом Кучмі. А Кучму не можна, то ж пахан юдейський. Одна з трьох організацій, яка фінансувала вибори, що перші, що другі, це організація Щіціона. Це мені особисто керівник цієї організації казав. У 2002 році, за тиждень до виборів приїжджав, каже, поїдемо, бо вибори, будь знову гроші клянчить. Ну, фактично, цей ставленик юдейських жерців, він і почав руйнувати. Ну, а ці всякі Януковичі, Ющенки, це фактично хлопчики. Пахана Кучми. Ну і далі все, ви бачите, розвалили все тільки, що можна. Тому практично і ніхто не думав, що Росії не вдасться зараз захопити Україну. Ну там за три дні чи за тиждень, як вони планували. Тому що по розрахунку у них ніхто не повинен бути супротив. Нема такої сили. Тут відбувається дивна дійсно ситуація. Ну, багатьох тих, хто вважали, що вони проросійські, тому що вони генетично мають кров російську. І вони мову підтримують російську. Але вони спрацювали не так, як розраховували жерці. Ну, от у мене, наприклад, якщо взяти мої, ну, поки на цей момент, мої нащадки йде присвідчення роду. Тому що те середовище, яке було, ну, коли моя мати була ще, вічно батько, бабусі були, дід був ще живий, дядько, вони помирали. Зараз залишилися, вічно я, брат і сестра моя, двоюрідна старша, на 10 років, які фактично підтримують те середовище, ну, яке, в якому я ріс. А мої діти і внуки вже їх виховували матері. А матері там не стільки тієї крові російської, як нав'язана була бабусями, ну, їхніми матерями, пиха російська. Ну і все. І вони так само виховали і своїх дітей. Ну, такий парадокс. Але саме цікаве, хоч в мене рід і присікається, тому що, ну, ці євреї вірно кажуть, що треба по матері дивитися. Тому що мати все дає дитині і виховує її. Ну і тут вийшло, вони виховали. Фактично вони повинні були бути ворогами України. А ні, вони стали патріотами України. Хоча вони не відмовились від своїх тих, тієї пихи, яку мати понав'язували матері. Але отак тому і в Москві не вийшло. Тому що вони розраховували, що на таких родах, де йде виродження, що вони підтримують, чим все рівно, під ким бути. І вони не будуть захищати Україну. А вийшло так, що вони почали захищати. Фактично, оце нав'язане терпіння тут не спрацювало.
Тому що терпіли, виявилися нетерпілими. І всі карти посипалися. І ви ж бачили, що відбувалося на цьому тижні, що богобрані вже не знають. Дати зброї ще затягнеться. Не дати зброю, так в власних країнах люди піднімаються, що ж ви робите. Ну, от і регулюють. Виходить, потроху дають, щоб цей процес контролювати. Ну, і вибивається, яке треба з обох сторін. Так що проблема терпів – дуже серйозна річ. Скільки от навіть я по собі можу сказати. Ну, зруйнували пам'ятник танкістам. Ну, генералу Пушкіну, але фактично, я ж кажу, скільки років я ходив, біля нього збиралися танкісти, ну, учасники війни, і згадували своїх загиблих. Фактично, це був пам'ятник загиблих танкістам. Ну що, я сказав то по інтернету, ну, більше ніяких рухів вже не робив. Фактично, ніякий супротив не робив. І ніхто не більше не робив. Оскільки в нас танкістів. Але вони відірвані. А то ж танкісти війну загинули. А зараз інші ж танкісти. Не переживайте, бо обрані і цим танкістам пам'ятник зруйнують. Щоб пам'яті не було. Щоб дітей виховати. А нічого цього не було. Ну, коли Путін сказав, що Україну Ленін створив, чесно кажучи, я зовсім був здивований. Керівник держави такої глупості. Саме цікаво, що йому ж повірили багато. Ну і все, історію змінять. І вже не буде то, що було. Відповідно, пам'ятки треба прибрати. А то діти запитають, а хто то такий? А що він зробив? А, так то ж льотчик був. А для чого про цього льотчика знати? Не було нічого. Було все погано. Всі в концтаборах сиділи. Байку свою жвали. А було ж багато і хорошого. І це хороше не можна, тому що хороше зараз тільки принесуть нам за кордону. Ну, терпіли. Ну, думаю, що терпіння почне скоро завершатися у людей. Тому що якщо ви будете терпілими, ви не зможете вийти на єдине світобачення, щоб залишитися живим. Тому що зараз формується єдине світобачення. Фрагментами кожному щось приходить, і разом створюється життєвий простір, де ці люди формують своє світобачення. Загальне, спільне світобачення. І відповідно, коли немає різних оцих, сам страждав, нам віддав, та інших релігій, тут вже формується те, що цим людям потрібно. Фактично працює колективний розум. А оце, оці старі напрацювання жерців, в першу чергу, та терпіння, воно заважає. Багато людей вони навіть подумають, а робити нічого не хочуть, тому що страх. Вони звикли терпіти, хоч там як знущатися будуть. Але вони терпець, я думаю, скоро лусне. І тоді дійсно відкриється нова Україна. І дасть приклад іншим країнам на землі. Ну, а поки те, що є, то їм бачите. Але воно змінюється. Навіть те, що Шольц не дав дозволу, але потім на нього вплинуло. Якраз місяць наближався до землі. Суботу був найближчий до землі. А йде вплив вже, виходить, через місячний комп'ютер випромінювання. І вони не могли нічого робити, тому що команда з матриці йшла. І от він навіть ввечері виступив, що дозволили. І саме дадуть танки, і дозволять. Чому німці не підтримують ідею гуртувати з Україною? Тому що НКВД і ННРБ планували Четвертий рейх або Велична Русь, це суть одна. Фактично, це єднання Германії і Радянського Союзу. І вони, пам'ятаєте, і Меркель, як вась-вась до Росії, і всі послідовники, всі вась-вась до Росії. Тому що в них надія, що відродиться Четвертий рейх. У 2014 році влітку до мене приїжджав німець,
Він представник тих німців, що не в Германії. Ті, які мріють про відродження дійсно вільної Германії. Батько його був один із тих, хто базу 211 на Антарктиді будував. Ну, спочатку він сам пілот, розвідку робили. Такий серйозний німець. Я йому пояснив, чому відродження піде і 4-го рейха, саме з України. Він 3 дні переварював. Потім погодився, да. До чого тут Росія? Могила Германаріха, який засновник Германії, як вони вважають. Де? У нас на острові тут. Я на нервах шукав скільки років, бо ніхто ж не знав, їм не дали інформації. Їм точку прив'язки треба було, відродження Великої Германії. Так що все піде з України. В тому числі і 4-й рейх Германії піде з України. Як не парадоксально. Так що не дивуйтесь, зараз багато речей буде відбуватися. Вам мало зрозуміло. Просто воно було скрито. Тому що після війни, наприклад, фахівці на нерви працювали в Радянському Союзі. Вони, ну, особливо там на Чукотці, де мало було людей, які це можуть бачити. Вони спокійно вчили наших людей, там, ну, різних національностей. Ніхто їх не чіпав. Тому що готували майбутнє. 4-й рейх або Велична Русь. Ну, а так як Росія на себе взяла Русь, ніякого відношення вони не мають до Русі, бо Русь була київська. І от спробували зробити таку підставу. Ну, а люди ж терпіли, витримають все, що не подамо, те вони і проковтнуть. Але воно тут не так піде. Тому що терпіння це було нав'язано вже пізніше, воно неприродне для людини. Може, для чого страждати? Яка логіка в стражданні? По будь-якому тому треба страждати. Там подивіться на округи. Правда, хлопчик, ти повинен терпіти. А для чого? Ось один запитав, а для чого терпіти? Та не треба просто цього, щоб воно було. Того, що треба терпіти. Воно ж ніяких уроків не дає, фактично. Це терпіння безглузде. Треба на ситуації так і не створювати, щоб потім штучно терпіти цю ситуацію. Але це один із механізмів керування людством. Ну, мабуть, достатньо. Всім найкращого. Додумайтесь поки.